Дивіться сьогодні у поп-конвейері. Кого зомбував своєю любов'ю Віктор Павлік? Він мені пише в Фейсбуці, я його лайкаю фотки. Чим город 312 приваблюють київські клуби? На що здатна Тіна Кароль заради концерту? Як Депеш Мод проігнорили українських фанів? Хто-то із команди непосередньо там забоявся сюди їхати. Правду говориш? Це неділя, це М1, це Поліна Лагунова. І Дмитрій Абрізан. Що треба ще для щастя? Я згоден, найкращі найближчі друзі біля телевізора, щось попоїсти і, звісно, склад нашої сьогоднішньої програми. У нас підсумки тижня і головна новина, яка нас порадувала з Поліною до глибини душі, це оголошення хедлайнерів фестивалю The Best City UA. І це група Хім, любима з дитинства. Ці симпатичні, такі сексуальні, брутальні рокери. Так же їх люблю. Брутальні такі, що аж фарбуються косметикою маминою. І замість нормальної пентаграми, як у нормальних рокерів, вони трішечки закруглили куточки, зробили хартаграму. Такі Діма, от вони, м'якенькі ці рокери. Тобі би зі своїми вельветовими штанішками допомолчать би. Поліна, між іншим, це наймужніший образ і символ із усіх, які є коли-небудь гадали до себе. Вельветові штани викладача економіки в американському університеті. Не знаю, чи носить вельветові штанішки Віктор Павлік. Знаю точно, що є труси з його зображенням. Не дай Боже вам їх купити своєму коханому на 23 лютого. Але факт залишається фактом. Вітя один із небагатьох, хто зізнався, що він, ну і ще Михайло Михайлович Поплавський. Точно. Приречене на кохання. Ну, не на одностатеве мається на увазі між ними, а просто на нормальне. Як це відбувалося у Віті на концерті, давайте подивимося. У листопаді 2013-го у столичному палаці спорту Михайло Поплавський дав шоу «Приречений на любов». Напередодні Дня закоханих Віктор Павлік там же презентував нову сольну програму з такою ж назвою. Конфузу, на думку співака, немає. Пісня написана Віталієм Волкомором та Миколою Бровченко. Для мене була, і я її виконавець, як кажуть, офіційно. Офіційний, так. От. Михайло Михайлович попросив мене цю пісню для виконання, я з цим задоволенням дав. І горжуся тим, що він дійсно допомагає і розкручувати, піарити. Першу пісню заспівав «Приречена любов» Вітя Павлік. А вже потім Михайло Михайлович почув цю пісню, йому сподобалось, і він за пляшку нормального армянського коньяка викупив у Віті Павліка цю пісню. Насамперед, Михайло Михайлович, це є мій шеф, будемо казати так, це є мій вчитель. І якому учню неприємно, коли вчитель виконує пісню свого учня? Шефа і вчителя на грандіозному концерті Віктора Павліка не було. Та цього вечора співати пісні Павліка було кому. Дядя Коля Трубач – это очень близкий друг папы, поэтому тут даже не обговаривается, чтобы там его не было. Конечно, он бы был. Света Тарабарова – так же самое, это наш друг семьи. Ну, а я так. Ну, на каком-то концерте лет 15 назад, один концерт, второй, как-то серия концертов была, мы познакомились, выпили вина. Крымского, это было в Крыму, по-моему. И, в общем, и с тех пор дружим. Витя поет несколько моих песен, автором которых я являюсь. И я с удовольствием ему как это, разрешаю, позволяю. Ну, в общем, собственно, ему даже разрешение мое не нужно спрашивать. Просто он мне звонит и говорит, слушай, я тут спел твою песню. Там, типа, можно? Ну, такой павликовский подход. Я говорю, а что спрашиваешь, ты уже поешь? Дружим довольно-таки давно. Несколько лет. Года 3, наверное, уже. Он очень активен в интернете, он очень активен с молодежью. Він мені пише в Фейсбуці, я його лайкаю, фотки в Фейсбуці так само. Я сьогодні відмовила мужчині, которого не видела 5 лет. Замість цього чоловіка побачення з ним напередодні Дня влюблених вибрала Вітю Павліка. Я думаю, що я не шкодую, тому що Вітя Павлік – це одразу двоє – Вітя і Павлік. Зіркове шоу «Приречений на любов» до останнього було під загрозою зриву. Утім, завдяки досвіду команди Павліка усе обійшлося. В день з 12 до 3 був ще паралельно інший концерт. І от в 3 години цей концерт закінчився, розійшлися люди і встигли з 3 оце до 7 за 4 години, що майже неможливо. Люди, ну, якщо не сутками, то годин 10 завжди строїться, годин 10 це все коментують і далі. Ми люди закалені, ми професіонали. Навіть зараз вже звучить неплохо. Для мене огромна честь виступити.
на сцене Дворца Украина с великим музыкантом прежде всего, потому что он для меня музыкант прежде всего. Я сидела на репетициях, я видела, как это делается вживую, и я внимала. Очень многому всего научилась. Стосунки Віктора Павліка із друзями-колегами засвідчують. Неважливо, хто із них у більшій мірі приречений на любов. Головне, що публіка залишилася задоволеною.